На Гомельщині стартувала кампанія по вакцинації від грипу і коронавірусної інфекції. Уже традиційно у ліку перших процедуру проходять представники медицинської сфери. Вересень нездарма називають лепшим місяцем для вакцинації. У перші осінські холоди, як правило, повялічується кількість хворих. Медицинські працівники до зустріч з вірусами рихтуються відказно. Вони були першими, хто робив прищепки від коронавірусу на старті пандемії. І першими, хто обов'язково ревакцинувався протягом клопотіться про своє здоров'я, а так само людей, які знаходяться побач. Та категория, которая имеет отношение к инфекционным заболеваниям, в том числе и COVID-19, уверены на 100% в том, что специфическая профилактика, а именно вакцинация, это гарант качества. Иммунный ответ, который формируется после вакцинации, индивидуален у каждого человека. Как по силе, так и по продолжительности. Единственное, что его объединяет у всех, это то, что постепенно он снижается. Каб зробити прищепку, звертайтеся у поліклініку по місці жихарства. У першу чергу чекають пацієнтів, які уваходять у групи ризики. Гэта особи з хронічними захворюваннями. Громадяни старшие за 60 годов, работники соціальної сфери і адукації. Калі з моменту вашої апошньої вакцинації від коронавірусної інфекції пройшло 6 місяців, саме час підтримати свой імунітет.